Дніпропетровщина під вогнем противника. За повідомленням очільника області, росіяни вдарили артилерію по Нікопольщині без постраждалих. Загалом там зруйновано майже 5 тисяч інфраструктурних об'єктів. Переважна кількість понівеченого – це будинки мирних жителів. Місто під щоденним ворожим вогнем. Окупанти гатять із артилерії, атакують і дронами камікадзе. Та попри небезпеку, багато містян не полишають рідні домівки. Аби в них можна було проживати, комунальники відбудовують зруйноване. Про відбудову незламного Нікополя розкаже Олена Мендалюк. Я тільки встигла в хату зайти, як гукна, я сіла. Чоловік в гаражі у мене, і ми так присіли. Вискакуємо на вулицю, вискочили ми на вулицю. Тут пилюка, нічого не видно. Ольга Іванівна пригадує потужні ворожі обстріли, які окупанти здійснили в листопаді. Тоді росіяни поцілили в будинок її куми, пані Валентини. Зруйновано верх там повністю, зруйновано і навіть от кирпич і той хлопці долажували. У хату жінку прилетів ворожий снаряд. Прямісінько в дах. Валентину врятувало те, що в момент влучання її не було вдома, бо вибухом знесло дах, стелю, повилітали вікна і винесло цілу стіну. Ось цієї стіни взагалі не було? Не було. Ні, була, але вона трещина була. І сказала комісія, що їй треба повністю обрати. Хлопці обирали вікна і потім кирпич розібрали з вулиці. І потім валили. Місяць будівельники відбудовували тут зруйноване росіянами житло. Повністю звели вибиту стіну, встановили вікна, замінили стелю і заново вигнали дах. Пані Валентина нині мешкає у родичів. Каже, ще треба відновити опалення. Зізнається, самотужки полагодити родинний будинок не змогла б. 56-го року цей дім. Не знаю, що було. Криша, вон криша. І окна. У дворі сусіднього будинку досі побитий шифер, а вікна законопачені ОСБ-листами і плівкою. Це житло пані Оксани, і воно теж постраждало від вибуху. Жінка розказує, ще зранку тут горкотіли будівельники, ремонтували дах. Ну, вони зняли шифер і от бельвяшки наліпили, не знаю, як вони називаються. Сказали душ і все, і слізли. Думала, не буде нікого. Ну, прийшли. Сніг йшов, потім дощ йшов, але не залізли, так, працювали. Хлопці пообіцяли перекрити дах до Нового року, однак це залежить від безпекової ситуації та погоди. Нині у Нікополі будівельники працюють без вихідних, відновлюють після обстрілів понівечені будинки місцевих. У місті російська армія зруйнувала майже 4 тисячі приватних осель. Збільшуємо кількість бригад, тому що погодні умови не дають повністю, як хотілося працювати, щоб черга не збільшувалася, саме пошкоджених будинків збільшуємо бригади. На зараз десь біля 30 будинків в роботі. На сьогодні вже відбудовано більше 200 домоволодінь у Нікополі. Наступного року такі роботи триватимуть. Для цього в міському бюджеті закладені кошти. На ліквідацію це майже 18 мільйонів і біля 30 мільйонів – це резервний фонд на всякі випадки, які можуть статися. Навіть попри щоденні обстріли і руйнування, відбудова необхідна, пояснюють у міськраді. Адже в місті залишається більше 50 тисяч людей. Не покинула свій дім і пані Ольга. Насчитайте, скільки? 25 хат. Оце всі пустота. То одна, дві, п'ять чи шість домів. Оце. 25? Так. Шість домів живе тут, а то пустота. Оце це приїхали, пустота, там пустота. Тут пустота, там один живе, і до краю пустота кругом. Ті, хто залишається у місті, називають себе старожилими. Кажуть, у разі обстрілу саме вони викликають екстрені служби і першими йдуть на допомогу до сусідів. Ми два рази пострадали. І ви пострадали? Да. Ну, у нас не так, у нас криша тільки. У нас до сусіда, в огороді в мене сусід, перший снаряд прилетів, це було 3-го, зараз скажу, апреля, квітень, да? Квітень 3-го, а потім другий снаряд через місяць. Як я брусь у свою хату, прожити скільки років у своїй хаті, це ви молодіж не розумієте, а нам, старикам, дуже жалко розставатися своїм нажитим. А ще нікопольці додають, що місто живе, доки в ньому є люди.
Проте люди без рідного Нікополя не можуть, хоча за таку відданість платять своїми життями. Смертоносні російські снаряди вбили 35 містян, ще більше 200 зазнали поранень. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».